У нас у гостях сьогодні Віктор Галасюк, заступник лідера радикальної партії з економічної політики, і поговоримо про всі реформи, які хочуть в Україні запровадити. Отже, що скажете, чи наступного тижня проголосують депутати за пенсійну реформу, яка дуже важлива для українців? В тому вигляді, в якому уряд запропонував пенсійну реформу, вона не заслуговує на підтримку, адже мова йде про суттєве збільшення страхового стажу до 35 років. Для тих, в кого недостатньо страхового стажу, на 5 років пропонується збільшення пенсійного віку. Насправді ці ініціативи спрямовані на те, щоб закрити дірку в пенсійному фонді, скоротити дефіцит, але це буде за рахунок скорочення чисельності пенсіонерів. Фракція Радикальної партії пропонує якісний інший підхід. Да, через розвиток промисловості, підвищення заробітних плат. Прем'єр каже, що пенсійний вік не підвищуватиме. Це 60 років, як і нині. Але для тих, у кого недостатньо страхового стажу, для тих на 5 років пропонується підвищити. Це неприпустимо. Сьогодні страховий стаж 15 років, поступово його планують довести до 35. Тобто, таким чином виставляються такі критерії, згідно яких пенсії будуть отримувати значно менше українців. І це тільки питання, наскільки мільйонів пенсіонерів в Україні стануть менше. Треба не економити на пенсіонерах, а треба розвивати власну промисловість, власну економіку, збільшувати доходи українців за рахунок детінізації і промислового розвитку. І тоді буде наповнення пенсійного фонду. Насправді такі реформи, як пенсійна, медична, освітня, коли під них не підведений дуже серйозний економічний базіс, вони зводяться тільки до одного – до економії. І це означає до погіршення соціального забезпечення громадян. Ми пропонуємо інше. Ми пропонуємо, як Україні перестати бути сировинною колонією світу, як заробляти більше, як відкрити для українців нові перспективи. Ну, конкретно по пенсійній реформі ви маєте якісь пропозиції? Безумовно, це провести перед пенсійною реформою, провести справжні промислові перетворення, прийняти промисловий пакет реформ, який дозволить в Україні створити мільйони робочих місць, подолати безробіття. Ви подивіться, євродепутат нещодавно заявив, що тільки в Польщу за останні роки з України виїхали 1,4 мільйони українців. Це ж катастрофа. Майже 2 мільйони безробітних, мільйонна імміграція з України. Як в таких умовах можна проводити пенсійну реформу? Тобто пенсійна реформа – це надбудова над успішною економікою. Тому ми першочергово пропонуємо це створення робочих місць, це підтримка вітчизняного виробника, і ми запропонували конкретний антикризовий план розвитку економіки. Створення робочих місць – це такий ефемерний якийсь. Це не ефемерний, це кращий показник ефективності діяльності влади. Всі інші можна маніпулювати, всі інші можна підганяти. Навіть економічне зростання можна показувати за рахунок сировинного експорту. Добре, що ви скажете про медичну реформу? На часі вона? Медична реформа на часі, але питання якого змісту? Якщо медична реформа знову, так як її пропонує уряд, просто перекласти на плечі громадян видатки для того, щоб лікарі не приймали і не мали навіть права по закону прийняти безкоштовно пацієнта, то це не те, що потрібно. Знов-таки, це реформа спрямована на економію, це реформа спрямована на те, щоб сподобатись Міжнародному валютному фонду. А вам не здається, що просто варто хоча б почати реформувати? Адже якщо ми будемо говорити, то ми говорити будемо ще 10 років. Почати потрібно, але потрібно розуміти, куди ми хочемо прийти завдяки цій реформі. Я ще раз наголошую, що будь-яка відповідна, адекватна влада національна, вона перш за все займається створенням нових робочих місць, підвищенням доходів громадян, підвищенням заробітних плат і пенсій, розвитком промисловості і залученням інвестицій. Сьогодні, на жаль, ми бачимо інші тенденції. Зараз на підписі президента ще закон, який завадить вивезенню з України брухту. Що ви скажете про цей закон, коли його ухвалять? Дійсно, ми цей закон подали з Олегом Ляшком, з нашою командою. Парламент його підтримав 260 голосами. Насправді, термін підписання цього стратегічно важливого для України закону президентом сплив вже минулого тижня. І згідно 94 статті Конституції, тепер він підлягає оприлюдненню і не може бути заветований. Він дуже важливий, тому що за цим законом стоять десятки тисяч робочих місць українців в гірничо-металургійному секторі і пов'язаних. За ним стоїть стабільність гривні, за ним стоїть стримування інфляції, бо він дозволяє забезпечити майже 1,5 мільярда доларів експортної виручки в торгівельному балансі країни. Тому ми розраховуємо, що він, згідно Конституції 94 статті, буде найближчими днями оприлюднений президентом України. Добре, я вам дякую за розмову. Нагадаю, що у нас у гостях був Віктор Галасюк, заступник лідера Радикальної партії з економічної політики.